Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Ядерні загрози Росії, ризики та міжнародні наслідки. В останні тижні знову піднялися питання щодо ядерної ескалації між Росією та Заходом, що стало важливою темою для міжнародних аналітиків і політиків. Путін неодноразово загрожував застосуванням ядерної зброї, і це явище стало важливою частиною його риторики в умовах військової агресії проти України. Однак з кожним новим погрозами стає дедалі очевидніше, що ймовірність реального застосування ядерної зброї, принаймні на коротку перспективу, залишається малоймовірною. Чому так відбувається і чому Китай і Індія, як ключові партнери Росії, займають настільки важливу позицію в питанні ядерної ескалації? Путін і ядерні погрози – маніпуляція чи реальна загроза? З початку війни в Україні Росія регулярно використовує ядерні погрози як елемент дипломатичної гри. Вони стали частиною стратегії Кремля, спрямованої на залякування західних країн та сковування їхніх дій у підтримці України. Проте реальне застосування ядерної зброї виглядає малоймовірним з кількох причин. По-перше, Путін і його режим використовують ядерну риторику для того, щоб посіяти страх серед західних політиків і зупинити подальшу військову допомогу Україні. Це особливо актуально в моменти, коли країни Заходу обговорюють постачання Україні важливих видів зброї, таких як далекобійні ракетні системи, здатні вражати російські військові об'єкти на великій відстані. Кремль, розуміючи, що західна підтримка України стає дедалі потужнішою, намагається зупинити цей процес через нагнітання ескалації і загроз ядерної війни. По-друге, аналітики, зокрема видання The Times, зазначають, що реальне застосування ядерної зброї є малоймовірним через фактори, які виходять за межі Росії. Один з основних факторів – це тиск з боку міжнародних партнерів Росії, зокрема Китаю та Індії. Останні виступають проти будь-якої ескалації, що може призвести до глобальної ядерної катастрофи. Для Китаю, який прагне стабільності в регіоні та не хоче втягуватися у ядерний конфлікт, будь-яка ескалація з боку Росії є неприпустимою. Роль Китаю в обмеженні ядерних погроз Росії Китай, як стратегічний партнер Росії, відіграє важливу роль у цьому контексті. Лідер Китаю Сі Цзіньпін неодноразово попереджав Путіна про неприпустимість застосування ядерної зброї в Україні, підкреслюючи, що це може мати непоправні наслідки не лише для Росії, але й для глобальної безпеки. Китай дуже чутливо ставиться до можливості глобальної ядерної ескалації, оскільки це може серйозно вплинути на стабільність в Азії та на світову економіку, зокрема в торгових і економічних відносинах між Китаєм та іншими країнами. Для Китаю є важливим збереження позиції, в якій він може вигравати від нестабільності на Заході, але не ризикувати глобальним конфліктом, який поставив би під загрозу його власну безпеку і економічний розвиток. У разі, якщо Росія справді вирішить застосувати ядерну зброю, партнерство з Китаєм може бути значно підірване, і Пекін не дозволить цьому статися. Індія. Спостерігач або критичний партнер. Індія, хоча й має менш агресивну позицію порівняно з Китаєм, також є важливим партнером Росії. Її стратегічні інтереси в першу чергу зосереджені на балансуванні відносин з обома великими державами – Росією і Заходом. Індія не хоче ескалації, яка могла би призвести до ядерної катастрофи. Такі наслідки можуть порушити стабільність в Азії, де Індія є одним з основних гравців. Тому Індія буде підтримувати Росію на міжнародних майданчиках, але не буде заохочувати надмірну ядерну ескалацію. Захід. Відповідь на ядерні погрози. Незважаючи на те, що Росія часто використовує ядерну риторику для маніпуляцій і впливу на західну політику, країни Заходу не піддаються на ці погрози. США та їх союзники продовжують надавати Україні військову допомогу, навіть коли Путін робить нові заяви щодо можливості застосування ядерної зброї. Захід продовжує підтримувати Україну, вважаючи, що відстоювання її незалежності є важливим для глобальної безпеки. Однак, незважаючи на таку рішучість, політики на Заході також обережні в питанні ядерних загроз. Наприклад, дискусії навколо того, чи можна постачати Україні системи, які здатні завдавати ударів по російських військових об'єктах, стали справжньою політичною баталією. Втім, є чітке розуміння, що ядерний шантаж Росії не може бути прийнятий за основу міжнародної політики. Висновки. Незважаючи на численні погрози Путіна про можливе застосування ядерної зброї, експерти вважають, що реальне її використання є малоймовірним. Причини цього полягають не лише у внутрішніх факторах Росії, а й у зовнішньому тиску з боку Китаю та Індії, які не бажають ескалації. Крім того, Заходу важливо продовжувати свою підтримку Україні, незважаючи на загрози, і стояти на захисті міжнародної безпеки. Таким чином,
Хоча ядерні погрози залишаються частиною російської стратегії, світова спільнота залишається єдиною в своєму прагненні уникнути глобальної ескалації і підтримати мирне вирішення конфлікту в Україні. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію –